Юрійовичу! Ганьба! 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 Она его там хватала, как будто жарко. Как будто жарко его хочет тянуть. Блин. Женщина, сколько вам заплатили? Вы от кого? Вы от какой партии? От какой партии? От какой вы партии? Сколько вам заплатили? Вы на мирной акции. Вы на мирной акции. Зачем вы провоцируете? Зачем вы провоцируете? Вот те законы, которые мы не голосовали. Я не провоцирую, я снимаю провокатор. Тот манифест, по-моему, вы дали на полку. Да, да, манифест дали. У нас полная коммуникация, вы знаете, мы сделали в том числе и совместный манифест, и по защите, в том числе и ФОПом, и захисту рынка земли, куда вступили, в том числе маленькие предприниматели. То есть мы работаем максимально, чтобы привлечь внимание президента, что есть глобальная проблема, потому что он верит многим, которые ему говорят, что из страны можно сделать конфетку. Нам бы хотелось, чтобы он прежде всего верил нам с вами. А можно поэтому сделать выручить дядя? Выручить сорок. Смотрите, мы делаем. Все, что не в моих силах, это выносить 250 депутатов, не в моих силах. Объясняйте там, пожалуйста, объясняйте. Скажите, пожалуйста, в Сибирине провокатор, какие нужны? Я не провокатор. Надо было сказать, ответить. Между собой сидим. Сейчас между собой. Да не, ну что, не людей не знаете. Она уже, сколько я помню, на всех акциях. Там на Банковой мы что-то. Да, на Банковой мы. Ні, та за куди нас давай дадим? Відповідно встановитися, а не тікай. Боже, да є ж етика какая-то, ну є культура. Ми ж не быдло какое-то. Ми в Україні, я з'їда. Ми в Україні, давайте тільки на прийдову. Вона на кожній акції, вона вже здесь сидить. Вони ж у фронту. Його не депутати. Він не стає на роботі. Молодець, от це на заводі. Я помню, як вони там бідний еле збежав. Чорна вдова, вона їх паутиною. Он оскорбил вас, он оскорбил на ровном месте вас, да? За какие гроши ты? Я прям запитала бедно, за какие гроши. Депутати до народу! Депутати до народу! Депутати!
Девки, да. Девки, держите. Этот раз мало бутылочек таких, ведь да, это одна. В основном мы с бутылочками были, и муку делали. Ганьба, ганьба, ганьба. Ганьба! Yeah.
Сьогодні тільки проходом коло, ми бачили з лівої сторони, Комітету фінансів, податкової та митної політики і Кабінету міністрів. Ми вважаю, що кожен з нас з вами повинен тут приділити частинку своєї часу, своєї праці, своєї потуги, щоб було що залишити, наприклад, мені і моєму сину, а вам своїм синам і внукам. Сьогодні ми отримали законопроект, сьогодні ми під нього отримали певну підтримку. Це небагато. Ми беремо на себе зобов'язання, разом всі співорганізатори, що ми будемо зараз переконувати, підписувати і подавати цей законопроект. Нам треба якомога більше співавторів цього законопроекту. Я даю, вибачте. Друзі, а ви знаєте, чому к нам не прийшли депутати? Не вийшли. Оказывается, они в даний момент, вони проходять тести на ВІЧ. Бесплатные тесты на ВИЧ проходят. Знаете, ну как бы зарплаты неплохие, да, 5000 евро, там 5000. Вот. Ну, можно заказывать себе проституток, но естественно, что надо как-то себя обезопасить. Ну вот, как бы в обеденный перерыв нужно обязательно сдавать такие тесты, ну а что сделать? Такая вот ситуация. Колеги, будь ласка, друзі, підприємці. Ми на сьогоднішній день маємо законопроект. Ми на сьогоднішній день маємо план заходів, як отримати підтримку органів місцевого самоврядування. Я переконаний, що це, на жаль, ще не остання з вами зустріч, хоча хотів би з вами випити чарку за перемоги. Нас чекають попереду ще акції під комітетом, під яким ми проходили. Тут, під стінами Верховної Ради, тому що, як мінімум, треба провести його через комітет і отримати голосування у Верховній Раді. Як мінімум дві з вами зустрічі ще буде. Колеги, я дуже прошу всіх не розчаровуватись. Я справді дуже хотів би, щоб зараз, тут, сьогодні, в цю хвилину ми отримали перемогу. Але за так побудована наша система, що її можна тільки ламати. Знаєте, як гілочку, яка от така пружна, і треба туди-сюди, туди-сюди. І це справді важко, справді марудно. Справді тяжко, але ми єдині, я прошу, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила. Маленькою перемогою чи маленьким кроком до перемоги є сьогоднішній законопроект. Якщо ми зможемо мобілізувати своїх друзів, колег, побратимів, підприємців, я переконаний, що ми дотиснемо Верховну Раду, щоб вона його проголосувала. Єдине, дуже прошу бути наполегливими, єдиними, спільними в одній меті – побороти касовий геноцид, побороти фіскалізацію. Гуртуємося, перемагаємо. Будь ласка. Віктор, колеги, будь ласка, Віктор Боровинський. Дніпро, саме остання організація, яка показала, як треба боротися з владою, яка найбільше потерпає від владного, не мовного.